Символічно у День вишиванки від Мукачівського району для наших захисників передали вже 12-й лазнепральний комплекс. Дуже приємно, що ми сьогодні встигли зробити цей банно-пральний комплекс, який по рахунку вже у нас 13-й. Саме головне, що наші хлопці з 33-ї бригади зараз теж будуть мати можливість нормально, в нормальних умовах прийняти душ, попаритись і можливість відпочити. Завдяки нашим меценатам, волонтерам, підприємцям був зроблений для наших військових. Виготовляли та обладнали всім необхідним причіп у Полянській громаді. Над виготовленням комплексу працювали майстри впродовж тижня. Полянську Свиограду – це вже 6-й банно-пральний комплекс. Виготовлений, потрібно для виготовлення такого комплексу у нас 7 днів. Тобто ми в четвер почали і в четвер сьогодні, от ви бачите, він вже готовий. Скільки людей було залучено? Фактично працювало по великому рахунку 5 чоловік. Весь час. Але були люди, які допомагали, робили інші якісь роботи, але в основному працює 5 чоловік. У комплексі є все необхідне для військовослужбовців, аби відпочити. Це перший комплекс, який передадуть для військовослужбовців цієї частини. Допомогу зробив благодійний фонд «Наша паляниця», робили його Полянській громаді сільській, допомагали і свалявські майстри, і полянські. На 4 душі, повністю автономний, дізельний генератор стоїть, постійно горяча вода, 3,5 тони. Потреба у такому комплексі для бригади була гостра. Тому підприємці та керівництво району намагалися максимально оперативно виготовити причіп, аби покращити умови несення служби для наших захисників. Суспільство знає, в яких умовах перебувають наші захисники, які там умови складні. Тобто надана допомога, відповідно, це дуже зігріє їх. Нагадаю, що про них не забули, їм буде де прийняти душ, попратися. Від імені хлопців, наших захисників, від імені командування частини дякую за надану допомогу. Комплекс вже сьогодні відправиться до наших бійців 33-ї окремої механізованої бригади.